Це Ілля. Він перебуває у травматологічному відділенні, йому відірвало пальці на руці. Каже, не знав, що граната може вибухнути. Батько чоловіка в реанімації. Осколки від гранати пошкодили вікно на кухні, стіни та меблі, вибило шибку дверей. Інші квартири не постраждали. 30 років в нашому домі живуть, ніколи не слышали о них нічого плохого. Ми дружили і дружимо з сім'ями, нічого. Між ними ніколи ні скандалів не було. Ну так вийшло у них з сином, ну такий син. Єдине, що мені здається, що цей мальчик у них, він був болен. Ну як, ізначально. Наверное, наркотики употреблял. Мне кажется, что-то в этом было. Вот. Ну, отец был такой мастеровой товарищ. Вот это все, что там лавочки, это его все рук дело. Машина у него стоит, вся ухоженная. Поліцейські вилучили з квартири 20 патронів, 2 ножі, запал, 50 грамів пороху. За словами речниці Сєвєродонецького відділу поліції Тетяни Кириленко, ведеться досудове розслідування. Правоохоронці вирішують питання з процесуальними керівниками з прокуратури щодо внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 263 Кримінального кодексу України. Це зберігання без дозволу зброї, боєприпасів, інших вибухових речовин. Згідно цієї статті, чоловікам загрожує до 7 років ув'язнення. Анастасія Куліш, Андрій Брігідер. Новини на Суспільному.